Привіт всім. Хочу зробити невеличкий огляд предкорезав Валвар. Всіки в інтернеті дивився відео про цю фірму. Не так вже багато, а предкорез вартий уваги. І, ну, хочу зробити такий невеличкий обзор. Поїхав. І так, предкорез Валмар – це польська фірма, це не Китай, це поляки для себе роблять. Це модель МГЗ-800, плиткоріз 80-ка. На перший погляд він внушає довіру, тому що все зроблено надійно, тобто направляючи. Мощні направляючі, вес 22 кілограми, вроді би. От. Так, що в ньому є? Що в ньому є? Плаваючий стіл, що добре для зламування плітки. Зробили ми таку систему зламування, тобто коли ви рушите плітку, вам не мішається штука, що ламає. Потім, коли ви вже прорізали, вона нажимається і ви ламаєте плиточку. От. Що є? Бокова підставка під плитку ширшу. Болтики тут такі з краю, якими можна відрегулювати саму направляючу. Підшипнички, ролики стоять. Так, в Польщі він коштував. В Польщі він коштував 333 злотих. Це з ватом, з податком 23%. Тобто це на наші гроші десь 2300. У нас, я дивився, в принципі, трошки він більше стоїть. Ну, в принципі, по ціні якості, я гадаю, що він вартий, щоб його взяти. Зараз трошки покажу, як він ріже. Трошки мені не з руки. Тобто немає ніяких щілин, нічого. Пробуємо ще такий маленький кусочок. Тобто полосочки ріже без всяких питань. І що саме головне, не тільки ріже, а й ламає їх. Можете бачити, що відрізає почти сантиметрові кусочки. Наразі всім пока.